Питання евакуації людей з прикордонних населених пунктів зібрали у Харкові волонтерів, представників міжнародних організацій, благодійних фондів та керівників усіх гілок влади на чолі з профільним міністром. Згідно інформації муніципалітету, Харків вже прихистив понад 6 тисяч осіб з початку загострення наступальних дій ворога на Харківщину. І всім, відповідно, тут потрібно надати елементарні умови для відносно комфортного перебування. Сьогодні головна увага всього людства прикована до Харкова і до подій, які розгортаються на фронті біля Харкова. І сьогодні ми стоїмо перед дуже багатьма викликами. Це перш за все, ну, звісно, ситуація на фронті, і ми всі допомагаємо нашим військовим. Крім цього, евакуація людей, які перебували в зоні активних бойових дій. І сьогодні дуже великий потік приїжджає до Харкова, і нам потрібно їх розташовувати, обслуговувати, надавати робочі міста, навчати дітей, медично обслуговувати, давати речі, які їм необхідні для нормального життя. Харків зі свого боку робить все, що може для вимушених переселенців, хоча це не єдиний виклик, що стоїть перед прифронтовим містом. Інший напрямок дуже важливої роботи, на жаль, це постійні обстріли міста Харкова і постійні руйнації міста Харкова. І я бачу дуже багато волонтерів, які разом з нами на кожному прильоті, дуже багато вас, наших партнерів, теж на кожному прильоті і допомагають. Окремо хочу сказати, що ми стоїмо перед викликами підготовки до опалювального сезону. І ми дуже розраховуємо на вашу підтримку, бо дуже важливо, щоб ми усі були разом. Дуже важливо сьогодні придбати то необхідне обладнання, автономне обладнання для децентралізації системи енергопостачання, опалення, водопостачання. Віце-прем'єр закликає міжнародних партнерів долучатися до співпраці, оскільки Харкову в перспективі вкрай потрібна децентралізація електро-, воду- та теплопостачання. Наша перша робота – це база. Ми маємо знати, скільки людей, яких і де ми маємо огорнути підтримкою. Для цього я буду просити, пане Ігоре, вас і міську раду, бо тут є більша концентрація людей з усієї області. Вони приїхали сюди, тут сотні тисяч ВПО, тисячі нових ВПО, які були в Волчанську і інших громадах, приїхали здебільшого в Харків, можуть виїхати частково в інші регіони, але ми зараз говоримо лише про Харків і Харківську область. І тут будуть зимувати. І нам треба розуміти, що ми з цим робимо. Зі свого боку, муніципалітет Харкова вже підготував потрібний перелік того обладнання, що дозволить децентралізувати у місті подачу електропостачання, водопостачання та теплопостачання. Більш того, вже й замовив певне устаткування у компаній виробників. Леся Куплюк, Олександр Іванов та Олексій Муравйов. Харків новини.